Венеційська комісія надала нам свої поради для імплементації. Це експертне середовище. Це було подано відповідно правками Народного фронту. Ми будемо стояти, це було проголосовано фракцією, щоб їх було прийнято. І це також стосовно Міжнародної ради експертів. Тобто на етапі допуску кандидатів до конкурсу на суддів Міжнародна рада експертів може проаналізувати кожного кандидата на його відповідність і ознакам доброчесності, тобто його декларація, чи був мав кримінальне провадження, щоб не повторилися ці ситуації, коли судді, які судили майданівці, пройшли через конкурс. Так само має бути право кандидата на оскарження рішення Міжнародної ради експертів. Для цього є ВККС. Ми запропонували єдиний логічний юридичний механізм. Міжнародна рада експертів дає негативний висновок, кандидат – це його право, оскаржує ВККС, ВККС повертає назад до Міжнародної ради експертів. І тут ми опиняємося в тій ситуації, і цю правку, яку ще не погодили, про те, що сьогодні заявив Андрій Парубій, входячи в розгляд цього парламенту. Як буде долати рішення ВККС Міжнародна рада експертів? Дві третини, три четверті – це вже питання дискусії, яке буде завтра відбуватися в сесійній залі. Але я все ж таки наполягаю, це позиція Народного фронту, рекомендації Венеційської комісії повинні бути враховані до другого читання.